Іді, як ви почуваєтесь зараз? Що ви відчуваєте? Мені складно бути поруч із людьми, бо вони нав'язують допомогу. Тобто ви не можете поділитися своїми переживаннями? Гарні місця, правда ж? Дикий край. Краще не залишатися тут без машини. Я впораюсь. Ви казали, що ваша сім'я з міста? Як ви знайшли мене? Доріжки перетнулись. Виникає питання. Чому така, як ви, раптом тут опинилась? Я ні від кого не тікаю. Я не ховаюся. Я тут тому, що це мій вибір. Якщо ви не проти, я навчу вас ставити сільце. А восени – полювати. І ви мене більше не побачите. Тільки прошу, не розповідайте мені про події у світі, добре? Навіть якщо інопланетяни тут сядуть? У тебе є сім'я? Мої дружина з дочкою загинули в аварії. Тобі тут не буває самотньо? Там мені буде самотніше, ніж тут. Це від моєї племінниці, подрузі-відлюдниці, що у горах живе. А про свою сім'ю не розповіси. Ти думала про те, як ти хочеш жити тепер?